День незалежності з гірким присмаком крові і болю. Рашисти обстріляли 11 регіонів України. Приголомшливий результат. Понад 90% українців вірять у свою перемогу. Довженко-центр, Візеїр та супутник від Притули. Чим дивували та жили соцмережі цього тижня? В ефірі інформаційно-аналітична програма «Насправді». І я її ведучий Анатолій Сірик. Тяжким став день відзначення 31-ї річниці незалежності України. Рашистські війська впродовж доби 24 серпня обстріляли ракетами 11 регіонів України. Найбільша трагедія сталася 24 серпня у містечку Чаплиному, що на Дніпропетровщині. Внаслідок обстрілу рашистами загинуло 25 людей, з-поміж яких двоє хлопчиків – 6 та 11 років. 24 серпня о 14:40 ворог випустив смерчі та іскандери по селищу міського типу Чаплино. Одна з ракет влучила у приватний житловий будинок. Зараз на його місці ось ця яма. Від будинку не залишилось ні фундаменту, ні стін. В ньому на момент потрапляння ракети знаходилась жінка та двоє дітей. Її чоловік разом з другом був у дворі. Вже за мить будинку не стало. Чоловік почав шукати під завалами родину. Жінку та старшого сина відкопав у прямому сенсі. Їх госпіталізували до медичного закладу. За словами медиків, 13-річний хлопець був у стані середньої тяжкості. У нього діагностовано перелам обох кісточок гомілки, а також нажині садна верхніх та нижніх кінцівок тулубу. Наразі дитина стабільна, лікування продовжується. А от молодшого хлопця вдалося знайти лише за годину. Його тіло відкинуло аж у сусідній двір, перекинувши через будинок та дерева. На цих кадрах Сергій показує тіло 11-річного Влада. Того ж дня ворожі снаряди влучили у залізничну станцію Чаплино при Дніпровської залізниці. Згоріли 5 пасажирських вагонів. Під час пошукових робіт було знайдено провідницю вагону, яка знаходилась за 50 метрів від епіцентру подій. Рятувальники надали їй допомогу. Також поруч із станцією під час ракетного удару проїжджав легковий автомобіль, в якому знаходилась родина з Донецької області. Батьки згоріли в авто. Дитину 2005 року народження викинуло на дорогу. Вона вижила. Місцеві мешканці кажуть, що це був перший обстріл за час війни. Відомо, що під час трагедії загинув ще один 6-річний хлопчик. Загалом ворожа атака забрала життя 25 людей, ще 31 отримала поранення. Напередодні 31-ї річниці Незалежності України Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова провели опитування. День Незалежності України. Що об'єднує українців і як ми бачимо перемогу на 6-му місяці війни? І ось приголомшливий результат. Понад 90% опитаних вірять у перемогу України у цій війні. З них 77% вірять і 15% скоріше вірять. Лише 4% респондентів не вірять або скоріше не вірять у перемогу. Що дає українцям таку одностайну впевненість? Про це ми запитали у наукового директора Фонду демократичні ініціативи, професора політології Національного університету Києво-Могилянська академія Олексія Гараня. Українці дійсно чинять гідний опір, відсіч, і це при тому, що Росія досі лишається перевага в артилерії, в авіації, в ракетах. Тобто тут нам потрібно більше і більше допомоги. Ми бачимо, що західна зброя насправді є ефективнішою за російську, ці самі «Хаймерси», але нам її потрібно більше і більше. От, але я думаю, головне ще в тому, що все-таки, що тут не військові параметри, а те, що українське суспільство мобілізувалося. Так? І от дуже важливо, що це ж не просто 90% вірять в українську перемогу, а лише ну, десь 7-8% готові, скажімо, прийняти такі путінські умови, як окупований Крим і частину Донбасу. А решта каже ні. От і оце дуже важливо, так, тобто, що не працює тактика Путіна випаленої землі, та що ми будемо просто руйнувати, нищити до нуля українські міста і села, і ми залякаємо тим чином українці. Тобто тут відбувається якраз українці демонструють, що вони готові воювати. Це я б сказав, що це навіть мірою
такий феномен, да, тому що насправді ну, десь має вже настати втома від війни, да, але ми бачимо, що на даний момент такої, ну, втома то є від війни, це зрозуміло, але це не призводить до того, що українці кажуть, ну давайте піднімемо лапки, да, будемо погоджуватися на все, що нам Путін запропонує. Українське суспільство завжди мало парадоксальне ставлення до демократії. З одного боку, вона вважалась пріоритетним типом устрою для України. З іншого, залишався стійкий запит на сильну руку, яка наведе лад. З початку російського повномасштабного вторгнення запит на демократію та її пріоритетність зріс значно більше, аніж на сильну руку. Так, 64% респондентів вважають, що демократія є найбільш бажаним типом державного устрою для України. 14% – що за певних обставин автократія може бути кращою, аніж демократія. І ще для 13% людей неважливо, яким є тип режиму. До 2014 року пріоритетність демократії підтримували менше 50%, і лише після початку Великої війни він перевищив 60%. Чи означає це, що в умовах зовнішньої агресії українці стали більше цінувати демократію? Ну, я думаю, що так. Розумієте, є тенденція. Тенденція показує зростання цієї віри. До Революції Гідності це було менше 50%. Після 2014 року 54% і зараз 64%. Я вам скажу, кажуть, що демократія це найбільш бажаний устрій. А альтернативу ми формулювали дуже так гнучко. А може за певних обставин авторитаризм краще, ніж демократія. І отут, значить, лише 14% каже. Лише 14%. 13% каже, так, нам це от, але цей контраст 64% і 14%, ну це величезна цифра. Ну, в умовах війни, очевидно, ми йдемо на певні, у нас воєнний стан, у нас є обмеження, там, ми це розуміємо, ми це усвідомлюємо, люди розуміють, що та потрібна концентрація влади певна. Але ж це не означає, що ми відмовляємося від демократії. Тобто наше питання, воно якраз світове. Так? І тут ми отримали оці от потряс, я вважаю, що це потряс більш того. Далі ми запитали українців, ми запитали, що важливіше, свобода чи достаток? Так? Тобто, умовно кажучи, чи готові ви заради свободи жертвувати певний час своїм матеріальним достатком? Так? І тут ми теж отримали... зараз знайду цю цифру. І тут ми теж отримали дуже важливу цифру, що 31% каже, ну, якщо йдеться про власний добробут, то часткою можна пожертвувати свободу, так? Але 47% каже, що ні, ми не готові. Причому тут є тенденція така, що чим вищий рівень освіти, тим більше людей каже, ми не хочемо миритися з обмеженнями свободи. Тобто для людей з вищою освітою цей показник зростає до 57%. 57% каже, ні, свобода на першому місці. І лише 25% кажуть, що ну, ми можемо чимось пожертвувати. Оце було найцінніше в нашому опитуванні. Це тенденція, розумієте? Це стала тенденція. Тобто, те, про що ми говоримо зараз, там, українську політичну націю, що ми пишаємося громадянством, це ж не зараз відбулося. Воно йде з 2004 року, з 2014 року. Тобто це тенденція. Але очевидно, що нинішні події, вони призвели до цього, якби, сплеску патріотичних почуттів. І в той же час розуміння, що да, ми цивілізаційна річ, ми воюємо за демократію. Водночас понад 58% вважають, що кілька сильних лідерів можуть зробити для країни більше, ніж усі закони та дискусії. До Великої війни цей показник не перевищував 55%. І все ж, чи не становить загрозу демократії таке бажання сильної руки у значної частини українців?
Українці завжди казали, що нам потрібна сильна рука. Та, але питання, чи це є ціною від відмови від свобод. Та, коли ми ставимо питання інакше, українці кажуть, ні, ми не хочемо відмовлятися від свобод, ми за демократію. І тому поняття «сильна рука», знаєте, на ньому теж спекулюється. Тому що, ну, умовно кажучи, були Деголь, Тетчер, Рейган – це сильні лідери, це сильна рука. Та, але вони були демократично обрані, і вони пішли демократично. Так, вони не чіплялися за владу, Деголь програв референдум в 69-му році. Він міг не йти у відставку, міг лишатися на посаді. Він сказав, ну, знаєте, якщо так відбулося, я візьму, піду у відставку. От, тому сильна рука і демократія не суперечить один одному. Авторитаризм і демократія – це суперечить. Тому я б сказав так, що в цілому опитування фіксує позитивні українців, є звичайні захисти от такої монополізації влади чи концентрації влади. Я скоріше бачу не в настроях українців, а скоріше в деяких представників політиків, політичних еліт, ну, можна сказати, деяких представників влади або тих, хто обговорює владу, їхні спікери, там, політтехнологи і так далі. Бо тут ми бачимо такі певні моменти, так? Але в цілому ми можемо говорити про те, що українське суспільство об'єдналося, і влада, і опозиція, і працюють на одну мету. І я думаю, що це дуже важливо. І люди зараз, ну, менше звертають увагу, навіть якщо критикується влада, то все одно люди роблять застереження, кажуть, знаєте що, доживемо до перемоги, а потім ми, у нас демократія, і ми будемо обирати. Так? Ну, переможе нинішня влада, ну, переможе. Програє, значить, програє. Так? Але зараз все-таки я бачу ситуацію, коли є от бажання не розхитувати ситуацію і діяти разом. Масштабне дослідження, День Незалежності України. Що об'єднує українців і як ми бачимо перемогу на шостому місяці війни? Його організатори презентували цього тижня в Укрінформі. Повну його версію дивіться на нашому YouTube-каналі. Як позбутися незаконного Кримського мосту? Про це думають не тільки ЗСУ, але і українська цивільна влада. Виявляється, в уряді вже розробляється відповідний план «Б» в рамках стратегії деокупації Криму. Як зазначили учасники цьогорічної Кримської платформи, світ звикає, що Крим буде звільнено так, як це визначить Україна. А Україна, зокрема, визначила, що Кримського мосту після деокупації не повинно існувати. Про це сказала заступниця міністра інфраструктури Олександра Азархіна на брифінгу в медіа-центрі «Україна. Укрінформ». Один з найбільш цікавих для нас проєктів, інфраструктурний, який ми активно обговорювали в команді, він стосується безпечного демонтажу Кримського мосту. Це дійсно важливе питання, воно стосується не тільки необхідності збалансування транспортної моделі і переінтеграції, знову ж таки, всіх транспортних потоків на інші регіони України. Але це пов'язано із тим, що нам треба використовувати Азовське море як нормальну акваторію, а не як внутрішнє море, і з екологічними викликами. Є флора і фауна, яка серйозно постраждала через будівництво цього мосту, тому насправді він не має права існувати. Подробиць проєкту вона не надала, але обіцяла повідомити в Укрінформу згодом, коли будуть опрацьовані всі технічні деталі. А тепер до світу гострих, наче табаско, твітів та складних, наче математична задачка за 8 клас, мемів. Тобто до соцмереж. Олю, тобі слово. Привіт-привіт! Сьогодні ми говоритимемо про злети і падіння, перемоги і зради, які хвилювали нас цього тижня. А почнемо зі святково-урочистого. Як соцмережі відзначили День Незалежності? Цьогоріч свято пройшло онлайн під звуки нескінченних тривог, які по всій країні лунали рекордні 189 разів, а подекуди і під звуки вибухів. Та для нас найстрашніше залізо – не ракети, літаки і танки, а кайдани. Не окопи, а окови, як сказав Володимир Зеленський. Наші вітання, міцний народе сталевої країни!
А наші турецькі друзі із Байкар-Макіна зробили приємний подарунок до Дня Незалежності і зашили байрактари у вишиванку. Світлини народних байрактарів показав Сергій Притула. Днем раніше, 23 серпня, українці відзначали День державного прапора. Пам'ятаючи ціну, яку ми платимо за право жити під синьо-жовтим стягом. Наш прапор майорітиме над усією Україною, пообіцяв у День державного прапора головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Також цього дня незламний Харків відзначав День міста. Під українським прапором, що став символом боротьби за свободу у всьому світі. І завершує наш святковий парад перемога Олександра Усика. Український боксер переміг британця Ентоні Джошуа і захистив титул чемпіона світу з боксу. І ми, як завжди, зібрали реакцію соцмереж. Захист титулу чемпіона світу – це символ того, що всі, хто козацького роду, свого не віддадуть. Будуть битися за це і неодмінно переможуть. Так Володимир Зеленський прокоментував важку, але таку важливу і таку потрібну перемогу Усика. Сам Усик після бою наголосив, що присвячує цей поєдинок Збройним силам України, своїй державі та усім, хто її боронить. У Криму добігає кінця спекотний серпень. ЗСУ продовжують оформлювати російським загарбникам гарячі тури в самісіньке пекло. Севастополь, Євпаторія, Керч. Знову і знову ми отримуємо повідомлення про ефект лінзи у різних населених пунктах Криму. Так, Кримський ресурсний центр нарахував щонайменше 27 вибухів на півострові за останні 2 тижні. І відтворив географію бавовни на мапі. Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. При цільній роботі ЗСУ по Криму допомагають і російські туристи. Як то кажуть, українці в Криму – пройдіть в укриття. А росіяни в Криму – подойдіть к окнам. Обязательно публікуйте в соцсетях переміщення техніки і міста взривів. Як це зробили, наприклад, курортники в Євпаторії, засвітивши нову базу С-400. Завдяки фото Раша Туріста на тлі військової техніки дослідники змогли визначити місце знаходження російської ППО. Можливо, ми занадто жорстокі до російських туристів. Іноді вони бувають дуже корисними. Дякуємо! Продовжуйте працювати! Прокоментували у Міністерстві оборони України. Та окупантам варто боятися не лише російських туристів, бо тепер українські військові мають очі навіть у космосі. Фонд «Притули» купив супутник за гроші, які українці збирали на народний байрактар. А вона далі, чим Жашка? Від Жашка вона ще десь 2500 кілометрів. 2500 кілометрів? То ти ще й Польщу побачиш. А то. Заздрі тобі. Щоправда, українцям тепер треба бути завжди красивими і нарядними. Бо Притула супутника дивиться, зауважує користувачка Твіттера Аня. А нарядними ви можете бути в одній з футболок, які ми щотижня розіграємо серед нових підписників у нашому телеграм-каналі. Тож, підписуйтесь! Наступний розіграш уже в понеділок, 29 серпня. Тепер я щовечора буду задумливо дивитися в небо і гордо казати, що десь там мої 200 гривень, зізнається стендап-комік Макс Вишинський. Пишіть в коментарях, якщо впізнали себе. А поки дочитуємо інструкцію і готуємось збирати донати на космічний флот для ЗСУ. Або хоча б малесеньку зіроньку смерті. І це був останній жарт про супутник на сьогодні. А далі ми розповімо, як авіакомпанія «Візеєр» доліталась в Росію. 20 серпня український блогер Ігор Лаченков написав, що Візеєр через критику призупиняє відновлення рейсів з Москви до Абу-Дабі. І зауважив – Твіттер – сила. Що ж передувало цьому рішенню компанії? 11 серпня у ЗМІ почали з'являтися повідомлення про те, що дочірня компанія Візеєр в ОАЕ відновлює польоти з Абу-Дабі до Росії. І так дійсно могло би статися, якби соцмережі не взялись пояснювати Візеєр, чому відмазка про
«Це не ми, а наша дочірня компанія» не працює. А польоти в Росію дорівнюють спонсоруванню тероризму. Циніки з Wizz Air вирішили, що кров тисяч українців не пахне, але приємно пахнуть російські рублі на рейсах із Москви. Та раптом побачили, що підтримка варварів – це не про прибуток, а про знищену репутацію. Кожна єврокомпанія має пам'ятати – співпраця з РФ – це самогубство для бізнесу, підсумував радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Отже, цього разу історія закінчилась перемогою добра над злом, хоча насправді взагалі не мала би починатись. А соцмережі й далі готові нагадувати всьому світу, що Росія – країна-терорист. Разом ми – сила. Цього тижня в соцмережах неочікувано відкрився культурний фронт. 17 серпня Україну сколихнула новина – Держкіно ліквідовує Довженко-центр. Колекція центру є найбільшою в світі збіркою творів українського кіномистецтва. Та за рішенням Держкіно її мають передати науковому центру кінематографії. Відповідати за унікальну кінематографічну спадщину України Держкіно доручає де-факто сплячій установі, що з моменту свого заснування за часів Януковича в 2011 році не здійснювала жодної діяльності, зазначають у Довженко-центрі. Натомість у Держкіно наголосили, про ліквідацію не йдеться. Наказом передбачається лише реорганізація Довженко-центру. І закрили коментарі у Фейсбуці. Боронити Довженко-центр взялися усі, від культурних діячів до пересічних громадян. «Збережіть Довженко-центр!» – так звучить загальний заклик. Ситуацію прокоментував, зокрема, і режисер Олег Сенцов. «Важко воювати за майбутнє країни на фронті, поки знищується її минуле в тилу», – написав він у Фейсбуці. На сайті Кабміну вже створили петицію за скасування реорганізації. Міністерство культури та інформаційної політики ініціювало обговорення з Кабміном та Держкіно щодо збереження цілісності колекції Довженко-центру. А ми продовжуємо уважно спостерігати за розвитком ситуації. Збережіть Довженко-центр. А ми нагадуємо, що поставити лайк цьому відео – все ще безкоштовна опція. Вам не складно, а нам приємно бачити вашу підтримку. На сьогодні наша рубрика, присвячена бурхливому життю соцмереж, добігла кінця. Дякую за увагу і до нових зустрічей в ефірі. А що на українському спортивному фронті з його звитягами і поразками? Донецький «Шахтар», до прикладу, знає тепер, з ким гратиме в Лізі чемпіонів. За підсумками жеребкування, підопічні Йовічевича зустрінуться з мадридським «Реалом», Лейпцигом і Селтіком. Про найцікавіше за тиждень у світі спорту вам розповість Діана Кондратюк. Вітаю, друзі! У світі спорту цього тижня було ще гарячіше, ніж зазвичай, але про всі звитяги по порядку. Золотий тиждень у прямому сенсі цього слова видали одразу декілька українських спортсменів. На мультиспортивному чемпіонаті Європи, що проходив у Мюнхені, лідерка збірної України зі стрибків у висоту Ярослава Могучих святкувала перемогу. Ярослава стала першою в історії України чемпіонкою Європи у цьому виді спорту. І поки Ярослава стрибала угору, наша зірочка Олексій Середа стрибав у воду. Лідер збірної України і уродженець міста Героя Миколаєва переміг на чемпіонаті Європи із водних видів спорту у Римі. Олексій видав 6 фантастичних стрибків і записав в актив 2-е індивідуальне золото чемпіонату Європи. Нагадаємо, що Середі всього 16, а де ж російські спортсмени? Їх не допустили до змагань. На жаль, продовжити хіт-парад перемог серед українських спортсменів не змогло київське «Динамо». Підопічні Луческу нічого не протиставили «Бенфіці» – 3-0 і 5-0 за сумою 2 матчів. А сказати, що португальці грали хоча б у півсили, можна із великою натяжкою. Український футбол переживає складні часи, але, на щастя, кияни зіграють у груповому етапі Ліги Європи. Там у «Динамо» точно буде більше шансів. До речі, стосовно українських команд, на цьому тижні стартував Національний чемпіонат України із футболу. І одразу сталося те, що і відрізняє український футбол від закордонного. Скандал.
Про старт чемпіонату України, проблему телепулу та рівень нинішньої УПЛ ми поговоримо із журналістом, колишнім прес-аташе Андрія Шевченка та визнаним знавцем нашого футболу Миколою Васильковим. Доброго дня, вітаю вас. Салют. Власне, на цьому тижні стартував уже чемпіонат України із футболу в умовах війни. От на вашу думку, чи доцільно грати футбол у часи війни, чи все ж таки для наших людей це яка-не-яка розрада? А, так, я, по-перше, вітаю всіх з нашими святами, зі святом прапору, святом незалежності, хоча вони календарно зараз цього року і не вихідні дні. Але щодо футболу, я, чесно сказати, був скептиком таким, євроскептиком, з великим острахом я ставився до цього поновлення футболу, тому що все-таки це, хай які протоколи вони крутять і підтверджують компетентні органи ці протоколи, це все одно пов'язано з ризиком. Я розумію доктрину. В принципі, чому так іде, що нам справді треба показати, що ми цивілізована країна, що попри те, що на нас тиснуть і тиснуть мілітарно, ми все одно готові вести цивілізований трип життя, ми не боїмося. І це все правильно, абсолютно, але я розумію разом з тим, що не все так у нас чудово обладнано бомбосховищами. І хоча протоколи ці підтверджені там військовими і ще чимось, але від прямих влучень, я думаю, що навряд чи це все-таки нас убезпечить, і тому, якщо є ризик для життя людей, я би такий, що я би чемпіонат не розпочинав. Але, безумовно, я погоджуюся, в принципі, з тою риторикою, яка є у керівництва країни і у футбольного керівництва, що це стратегічно та політично, це, напевно, нам як країні вигідно розпочинати футбол. Власне, от УПЛ стартувала одразу із скандалу, тому що нібито спочатку узгодили телепул, представили, що Сатанта Спорт – офіційний транслятор усіх матчів. Далі Динамо, ще низка команд, вирішили вибрати собі іншого транслятора. Але знову ж таки, що робити глядачам, які купили уже підписку? Тому що я, наприклад, в коментарях читала, дуже багато хто все ж таки не дуже сильно задоволені ось цим, що сталося. І їх, кажуть, нібито надурили вже. Проблема такого телепулу єдиного, вона не нова, і я абсолютно не здивований, що нічого не вийшло, тому що єдиний телепул хотіли зробити ще, здається, 10 чи 15 років тому, якщо не з'явилися вже постійні футбольні транслятори, такі як канали 1, 2, 3, 4, 5, скільки там футболів було. От, і у нас телепул неможливий був, і неможливий і зараз залишається, тому що футбольні клуби – це не чисто комерційні структури, які прагнуть прибутку, вийти в самоокупованість, заробити на футболі. Ні, футбольні клуби в Україні, це, напевно, не секрет, це в руках олігархів інструменти впливу на електорат, інструменти впливу там, просування інших брендів в інших сферах. І тому, наприклад, Ахметов не хоче, наприклад, бути в пулі з Суркісом, або навпаки. Або Суркіс не хоче бути в пулі, який організовує асоціація на чолі з Павєлкою. Це все їхні внутрішні ігри. І, звичайно, варіант Сітанти, який був, він достатньо нормальний, уніфікований, варіант прозорий, в якому могли би всі отримати свої маленькі бенефіс, свій маленький прибуток. Але я ж кажу, що якщо б це були структури, які просто хочуть заробити на футболі, наші клуби не такі, і тому чекати, що щось зміниться, я, чесно сказати, не чекав. Чого все ж таки очікувати від цьогорічного розіграшу УПЛ? От, власне, хто, на вашу думку, є фаворитом? І якщо говорити про Динамо та Шахтар, то наскільки слабшими вони стали? Ну, очевидно, що Динамо і Шахтар лишаються фаворитами цього чемпіонату і взагалі фаворити останніх років. Це все диктується грошима і традиціями. Динамо і Шахтарем – два найтитулованіші клуби, і бюджети їхні не співставні з бюджетами решти команд. Найближчі переслідувачі, які зростали кілька років там тому, можливо, були під ними і могли скласти конкуренцію, це команди Дніпро, Металіст, вони вже не існують, Металіст там відродився, але все одно це вже не той Металіст. У них просто немає грошей. І щодо втрат, то найменших втрат зазнало київське Динамо. Вона, якщо не брати там двох виконавців, у київського Динамо за останні роки була тенденція українізації складу, і лише два легіонери вони втратили. Не можна сказати, що вони зовсім не суттєві, але такі, на яких позиціях є заміни українські. А ось Шахтар зазнав дуже серйозних втрат. Шахтар будував в центрі поля гру на легіонерах, на бразильцях, там, на ізраїльтянині. І Міжнародна асоціація футболу ухвалила таке рішення, яке дуже вдарило по Шахтарю. Це те, що
Це те, що вони дозволили тренерам в односторонньому порядку розривати контракти через цей форс-мажор, через війну. І Шахтар, отже, лишився не тільки футболістів, він лишився і компенсації за футболістів, яких вклав гроші, яких купував, яких розвивав, можливо, для продажі потенційної, тому що Шахтар – це дуже класний акселератор, стартап, такий акселератор для футболістів. Він вдало купує, вдало продає. І, безумовно, Шахтар зазнав втрат неспівставних з київським «Динамо». Хоча це може зіграти Шахтарю і на користь стратегічно, тому що Шахтар зараз повернув із оренд багатьох українців, які просто не потрапляли до складу через те, що на їхніх місцях грали кращі або зарекомендованіші легіонери. І зараз Шахтар повернув там Зубова, Петряка. Як ви думаєте, чи зможуть все ж таки наші команди в цих умовах дограти чемпіонат? Чемпіонат – це річ така цікава, що ми можемо його не дограти навіть конкретно взяту гру. Тому що ось приклад гри з рухом показав, що двічі за один матч пролунала сирена. І там сирена ще пошкодувала команди «Рух» і «Металіст». Тому що сирена, ось ми бачимо, за прикладом того, як це буває принаймні в Києві, вона може лунати 4 години. Уявіть собі гру, яку перериває сирена двічі по 4 години. Ця гра розтягується реально на всю добу. І якщо таких сирен стане більше, і ігри перериватимуться настільки, то вони просто, зникне сам сенс виходити на поле далі. І так само цей сенс уже достатньо сумнівний для глядачів. Я посів позицію перед екраном, там Мегого, Сетанти чи 2+2, мене перервали сирени, що я 4 години дивлюся рекламу, і потім я мотивований далі дивитися футбол, коли його вдруге перервали. Я плююся і кажу, та ну камон, у мене є свої справи. І отже, все це такі ризики і такі, як сказати, невизначеності, які характерні взагалі для нашого всього, як суспільного, політичного, економічного життя, і в футболі так само. Я сподіваюся, звичайно, що ми дограємо, і я ще раз підкреслюю, що погоджуюся з риторикою великою, проукраїнською риторикою, що це треба робити, хоча якщо б я ухвалював рішення, то я би зважив на ризики, що якщо є мінімальний ризик для життя людей, я би того не робив. Дякую. Дякую вам, Микола, за ваші відповіді. Дякую, що знайшли час. Сподіваємось, що все ж таки дограємо чемпіонат, і зовсім скоро ми переможемо і будемо вже грати в мирній Україні цей чемпіонат. Дякую, да. Я якраз тут прийшов на виставку техніки, ворожої техніки розбомленої. Це мотивує дуже сильно. Так. Микола Васильков, журналіст та експрес-аташа Андрія Шевченка, був гостем нашої програми. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Бережіть себе, любіть спорт та вірте в Збройні Сили України. І це все на сьогодні. З вами був Анатолій Сірик та інформаційно-аналітична програма «Насправді». Бережіть себе і будьте на стороні правди.